Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина та наші кореспонденти. Сьогодні у випуску. У Малиновському райсуді переглянули, як міська рада продавала адмінбудівлю заводу «Краян». Тобто сьогодні відбувається додаткове засідання, це безпрецедентна прозорість, демократія. Комунальники Одеси розпочали реставрацію монументу «Крила перемоги». У Малиновському райсуді Одеси почали читати 40-й том доказів обвинувачення з 66 у справі купівлі адмінбудівлі заводу «Краян» за завищеною ціною. На лаві підсудних – мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман та інші шестеро фігурантів справи. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури надали суду докази – фото того, як виглядала будівля колишнього заводу «Краян» станом на 31 січня 2017 року, та відеоматеріали із засідання сесії міської ради, на якому вирішувалося питання про купівлю даної будівлі у приватного підприємства. Прокурор наголосив, що на цій сесії депутатам не надали можливість висловитися стосовно рішення про купівлю адмінбудівлі заводу «Краян». Подробиці далі у сюжеті. Засідання тривало з 10-ї години ранку до 4-ї по обіді. Були прочитані 38-й, 39-й томи та частина 40-го. Також під час засідання сторона обвинувачення надала фотоматеріали, на яких видно, що на час закупівлі приміщення колишнього заводу «Краян» не було готовим до переобладнання його в адмінбудівлю. Зауважу, що в подальшому також будуть надаватися відповідні докази, що в цей період Одеська міська рада будівельних і ремонтних робіт не проводила. На той час, коли проводилися огляди, вже була певна стадія активних будівельних робіт. Далі обвинувачення показало відео сесії міськради, на якій вирішувалося питання про купівлю даної будівлі у приватного підприємства. Даний проект рішення був прислан, кажется, даже, или даже вообще не было разослан. То есть нет ни пояснительной записки, ни обоснования, ничего, по сути, нет, чтобы позволило ознакомиться действительно с необходимостью проекта, с его экономическим обоснованием и во сколько же все-таки он обойдется в конечном итоге городу. Потому что здесь ничего не идет о предполагаемом, я так понимаю, софинансировании с Банком реконструкции и развития. Мы просто принимаем, по сути, решение действительно покупки здания за 185 миллионов, опираясь на пропозицию товариства с обмеженной привидальностью Development Elite. Богдан Викторович, выставок... Богдан Викторович. Я могу договорить, Геннадий Леонидович? Нет, могу? Я хочу вас поправить сразу. Если вы почитаете обвинительное заключение, было сказано такой примерно по памяти, что в ходе выступления депутата Гиганова я, Труханов Геннадий, его прервал в грубой форме. Может быть, не совсем точно я пишу, прервал его, потому что подозревал, что это может сорвать наш коварный план. Есть же стенограмма, где депутат в своем выступлении, цитируя повестку дня, допустил следующее высказывание. Мы сегодня продаем. Я попросил его остановиться и сказал, что мы сегодня, почитайте по повестке дня, мы даем сгоду. После этого я извинился за то, что я его перебил и предоставил ему слово. Те, что говорит Геннадий Леонидович, говорил, зокрема, в залі судового засідання, вернее, его захисник, про то, что он вибачився. Не питання, він вибачився, ми цього не спростовуємо. Ми говоримо про те, що відбувалося, і всі це чули, що він перебив, коли говорив депутат. Це відбувалося, це заборонено регламентом. Наступне засідання розпочнеться завтра о 14-й годині із читання 40-го тому справи. Олена Халілова, Борис Мислівцев, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Наразі ми намагаємося отримати коментар депутата Одеської міської ради Богдана Гіганова щодо заяви Геннадія Труханова. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні – 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують в НАБУ.
В Одесі на території колишнього санаторію «Якір», що на 16-й станції Великого фонтану, спилюють дерева та встановлюють металевий каркас будівлі. На цих кадрах ви бачите, як працівники розпилюють стовбури дерев, які потім вивозять з території на автомобілі. Також робочі на території санаторію зварюють металеві труби для майбутньої будівлі. Коментувати свої дії працівники відмовилися. Пару дней назад выходил вот пофотографировать море и заметил, что вот здесь происходит вырубка деревьев. Поинтересовался у рабочих, что тут происходит. Они говорят, что тут здесь будет строительство и выстроят семиэтажный дом. Здесь нету никакого ни водоотведения, ничего. И здесь очень большой, ну, крутой обрыв. И почва, она сама по себе, податна, да, з трещинам і оползням. Наталя Мальцева, начальниця відділу зі зв'язків із громадськістю Одеської міськради, повідомила, що територія, на якій проводиться спил дерев, є приватною. Більш детальну ситуацію кореспондентам новин пообіцяли прокоментувати завтра після сесії міськради. У Приморському районному суді Одеси зачитали другий том доказів обвинувачення з 13 у справі екс-заступниці мера Одеси Зінаїди Цвірінько. На наступному засіданні 7 лютого планують інші два. Екс-чиновницю підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до пожежі та смертей в дитячому таборі «Вікторія». Тоді вона відповідала за пожежну безпеку. Содержатся документы, которые никакого отношения не имеют к деятельности Цвиренко. Она не заключала договоры на строительство, она не принимала строительные, так сказать, после застройки объекты. Она не имеет отношения к заключению секретов, какое доказательное значение по предъявлению, я не знаю. Я считаю, что эти документы, они просто нагромождают дело, загромождают. И я вам скажу, все дело так построено, что в нем находится много материалов, которые вообще по существу не имеют отношения к вопросу. Прокурор та адвокат відмовилися коментувати результати засідання. Нагадаємо, пожежа у дитячому таборі «Вікторія» сталася у ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. Комунальники Одеси розпочали реставрацію монументу «Крила перемоги», розташованому на площі 10 квітня. На його фасаді планують оновити плитку. Загальна вартість робіт сягає майже 4 мільйонів гривень. Які саме роботи зараз проводять, дізнавався Сергій Козачинський. Реставрація монументу «Крила перемоги» розпочалася 24 січня. До теперішнього часу робочі монтують будівельні ліси навкруги об'єкту. Монтаж должен закончиться завтра, после чего будет натянута строительная сетка, и уже рабочие приступают к проведению своих работ. Інші робочі візьмуться за демонтаж фасадної плитки. Вона знаходиться в аварійному стані, в деяких місцях навіть відпала. При детальному обслідуванні даного об'єкту була заказана експертиза, і експертиза виявила очень сильное разрушение в верхней части данного обелиска. Завершити реставрацію стели комунальники планують на початку квітня, напередодні святкування Дня визволення міста від окупантів у 1944 році. Вартість робіт складає 3 мільйони 900 тисяч гривень. Замовником виступає комунальне підприємство «Сервісний центр». Сергій Козачинський, Андрій Козюра, ЮА «Одеса». З 30 січня у графік роботи низки тролейбусних маршрутів вносяться зміни. Про це повідомили у прес-службі «Одесміськелектротрансу». Так, тролейбусний маршрут номер 9 працюватиме між вулицями Інглезі та Рішельєвською, маршрут номер 10 – між Інглезі та Приморською. Відновить роботу тролейбусний маршрут номер 1. Ці маршрути були змінені на тот день, поки велися ремонтні роботи по вулиці Рішельєвської. Сейчас, когда ремонтная работа уже
завершились, маршруты возвращаются на свои конечные. Это десятка к Крешинским мостам, а девятка на Рифлеевскую. Семерка останется до улицы Новольской. Так за этот период эти изменения маршрута очень хорошо себя зарекомендовали. Там действительно вырос этот пассажиропоток. И мы увидели, что у нас уже есть новые машины, добавилось немного техники. Восстанавливаем эту работу первого маршрута. Первый маршрут от ЖД вокзала до Льва Толстого тоже восстанавливает эту работу свою. З 1 лютого 2019 року по 31 грудня 2020 перекриють рух по вулиці Бориса Литвака на ділянці від будинку номер 7 до будинку номер 11. Про це повідомили в Одеській міській раді. Перекриття дороги пов'язане із будівництвом багатоповерхового житлового будинку. Департамент транспорту зв'язку та організації дорожнього руху внесе зміни у схеми руху міського громадського транспорту. Бориса Литвака 9, по-старому вулиця називається Заславського 9. Там планується будівництво 9-этажного дому з мансардою, заказчик будівництва юридическое лицо Винзор. Разрешительные документы были получены еще в 2010 году. Планируется строительство второй очереди многоквартирного дома. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram та Facebook. Нехай щастить!